Пісня друга. Сон беотія або перелік кораблів. Інші богове безсмертні І мужі усі збройно комонні, Спали всю ніч, тільки зевс непокоївся сном безтурботним. Він у своєму роздумував серці як краще Ахіла. Ушанувати та близько кораблів більш понищить Ахею. От що душею своєю він визнав про те за найкраще. Пагубний сон навести Агамемнону, сину Атрея. Отже покликав його він і слово промовив крилате. Пагубний сне. Полинь до швидких кораблів ахеянських, та до намету війди Агамемнона, сина Атрея, і передай неодмінно все те, що тобі доручує. Як найретельніш до бою, скажи, хай готує ахеїв довговолосих, бо візьме він нині широкодорожнє місто троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх бо до цього схилила гера проханням своїм, на троян вже нещастя чигає. Так він промовив, і сон полетів повелінню покірний. От незабаром досяг він швидких кораблів ахіянських і до Агамемнона, сина Атрея, увійшов. У наметі спав собі той і спокій навколо стеливсь божественний. Став він йому в головах, подібний до сина Нелея, Нестора старця, якого над всіх шанував Агамемнон. Так уподібнений старцеві, сон тоді мовив божистий. Спиш ти. Атрея відважного коней в покірника, сину, не подобає так мужеві радному ніч спочивати, Судьби ж народу лежать на тобі та інші турботи. Слухай уважно мене, від зевса я вісник, до тебе, він іздаля бо тобою піклується й ласку являє. Як найретельніш велів готувати до бою Ахеїв довговолосих, бо візьмеш ти нині, широкодорожнє місто троян, про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає, усіх би до цього схилила гера проханням своїм. Над троян вже нещастя чигає, волею Зевса. В серці затримай це, щоб не віддати щось забуттю, коли сон покине тебе найсолодший. Мовив це й відійшов, Тріда самого лишивши. Повним ясних сподівань, яким не судилося збутись, думав, що в той же день завоює. Прямове місто муж нерозумний, не знав він подій, що Зевс їх намислив. Вирішив бо у жахливих побоїщах знову багато зойків наслати нових і страждань на троян і Ахеїв. Встав він от сну, а навколо ще голос лунав божественний. Зло же підвівся і сів. У м'який хітон одягнувшись, гарний, недавно пошитий, і плащ накинув широкий, пару красивих сандалій, до ніг підв'язав він могутніх, а через плечі срібно цвяхований меч перевісив, батьківське берло у руки узяв, повік незотлінне і до швидких подавсь кораблів міднозбройних ахеїв. Вчасто й богиня Еос над високий Олімп уже вийшла, денне світло являючи Зевсові і іншим безсмертним. Отже, звелів Агамемнон окличникам дзвінкоголосим всіх на збори народні скликать пишнокосих ахеїв. З кличем пішли вони і от незабаром усі позбирались. Під кораблем державця Пілоського Нестора спершу раду старішин, душею могутніх, уряд посадив він. Скликавши їх, він мудро почав з ними радити раду. Слухайте, друзі, сон божественний сьогодні з'явився серед священної ночі. На зріст бо на вигляди вроду, схожий на Нестора він, богосвітлого, був якнайбільше. В головах став і з такими до мене звернувся словами. Спиш ти, атрея відважного коней в покірника сину, не подобає так мужеві радному ніч спочивати, судьби ж народу лежать на тобі та інші турботи. Слухай уважно мене, від я вісник, до тебе. Він ізда бо тобою піклується і ласку являє. Як найретельніш велів готувати до бою ахеїв довговолосих, бо візьмеш ти нині широкодорожнє місто троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх би до цього схилила гера проханням своїм. На троян вже нещастя чигає волею Зевса. В серці ти це збережи, так промовив. І відлетів, і солодкий сон мене зразу покинув. Як же, порадьте, до бою синів нам озброїть яхейських? Спершу словами їм випробу я ученю, як годиться, і на кораблях многовесних закличу їх звідси тікати. Ви ж їх кожного кожен от цього відмовить, старайтесь. Так він промовив і сів. Тоді той з місця свого Нестор підвівся піщаного пілоса сивий володар. Намірів добрих він повивен озвався і почав говорити. Друзі мої аргеїв вожді і порадники мудрі. Хай би хто інший захеїв, про сон нам такий розповів би. Ми б неправду йому завдали, відвернулись від нього. Сон же цей бачив, хто кращим вважається серед Ахеїв. Як же порадьте до бою синів нам озброїть тяхейських? Так він промовив, і перший вийшов із ради старішин. Всі повставали за ним берлоносні володарі, згодні з мудрим людей вожаєм. Тим часом племена збирались. Так наче бджоли тривожні, з ущелин між скель кам'янистих, хмарка по хмарці роями густими весь час вилітають, то виноградними гронами виснуть над квітом весняним, то везупину в веснянім повітрі зищать і кружляють, так без числа від своїх кораблів і наметів племена, Вздовж узбережжя високого, густо юрба за юрбою йшли на збори народні, вогнем між них чутка шугала, вісниця Зевсова, й ти, підбиваючи, поки зібрались. Буйно вся площа гула, аж земля застагнала від люду, що розміщався по сидіннях, скрізь гомін стояв. Його стримать дев'ять окличників, аж надриваючись криком нестямним, довго змагались, щоб чуть було паростків Зевса, державців. Порозсідався на силу народ, всі місця позаймали, і гамір утих. Підвівся володар тоді Агамемнон з берлом в руках, що Гефест над ним потрудився майстерно, Дав Теберло Гефест владареві кроніону Зевсу. Потім його світлосяйному Зевс передав посланцеві, а від Гермеса Пелопс дістав його коней погонич. Він же атрею його передав вожаєві народів, цей, умиравши, тієсту, на вівці багатому кинув, Врешті тієст. Залишив Агамемнону берло носити, щоб керував багатьма островами і Аргосом цілим. Отже наберло та, спершись, він так до Аргеїв промовив: Друзі мої, о, герої данайські та слуги Арея. Зевс великий Кронід, у тяжку мене згубу заплутав. Спершу підступний мені обіцяв, ще й кивнув головою, що повернусь, і Ліон, зруйнувавши мурований міцно. Нині ж на злу він наважився облуду І велить утікати в Аргос безславним. Тоді, як згубив я вже стільки народу, так всемогутньому Зевсові раптом тепер захотілось. Міст бо уже. Багатьох зруйнував він високі твердині, і ще поруйнує немало. Безмежна бо зевса могутність. Соромно буде за нас і потомкам далеким дізнатись, що велелюдний такий і хоробрий народ, як Ахеї, марно в цій бився війні, що даремно вони воювали з меншим числом ворогів і не бачили наслідків жданих. Бо, якби справді схотіли з троянами разом Ахеї, клятвину склавши в угоду, ряди полічить обопільно. І скільки їх є, осельники Трої, усі б позбирались, ми ж, ахейський народ, на десятки себе розділивши, в кожен взяли б по троянину в чаші вино розливати, без виночерпія в нас. Багато блишилось десятків. От наскільки кажу Ахеїв чисельністю більше, аніж троян, що живуть у цім городі, спільники ж їхні із багатьох городів, хоробрі мужі списоборці. От хто мене від мети відкидає, хоч як я бажав би, а Іліон многолюдний проте не дає зруйнувати. Дев'ять бороків Великого Зевса уже проминуло, вже й кораблів деревина гниє, і линви потліли. Десь по домівках наші дружини і діти маленькі, нас дожидають даремно, а діло, що ми задля нього раптом сюди прибули, зосталось незроблене нами. Отже, послухайте всі, і виконуймо те, що скажу я. Швидше до рідного краю тікаймо від сіль з кораблями, широковуличну трою ніколи бо нам не узяти. Так він сказав, і серця у грудях всієї громади захвилювались, і в тих, хто рішень не знав попередніх. Рух по зборах пішов. Немов вікарійському морі хвиля могутня, коли із Зевсових хмар налетівши, Східний евр і нот полуденний її піднімають, чи як зефір, що на ниви злотисті із заходу віє, буйним поривом і хвилею клонить колосся високе, так хвилювалися збори народні. З криком страшенним кинулись всі до своїх кораблів, мов хмара, з під ніг їх курява вгору пливла, один одного бо закликали швидше займать кораблі і спихати їх в море священне. Чистили спішно рови, до неба здіймалися крики спраглих по дому, підпори із під кораблів вибивали, так би всупереч долі Ахеї додому вернулись, коб до Афіни і словом тоді не звернулася гера. Горе нам Зевса Егідо не збори на доню. Що це невже всі Аргеї до милого отчого краю будуть тікать від сіля по хребтові широкого моря? На похвальбу і Пріамові, і іншим троянам, лишивши тут аргів'янку Єлену, що стільки за неї ахеїв втроє загинуло цій далеко від отчого краю. Швидше бойди до громади, ахеїв, мідянозбройних. кожного мужа своєю ласкавою мовою стримуй, щоб не спускали на море своїх кораблів крутобоких. Чуючи це, не перечила їй Ясноока Афіна, кинулась миттю з високих вершин олімпійських на землю і опустилася близько кораблів безтрохідних ахейських. Там Одісея знайшла, що дорівнює мудрістю Зевсу. Перед своїм кораблем, добропалубним мовчки, стояв він, туга тяжка бо душу і серце йому охопила, близько спинилась, і мовить йому Ясноока Афіна, «О, тід богорідний, удатний на все одіссею. Що це? Невже втечите ви до милого отчого краю, кинувшись разом усі до своїх кораблів многовеслих, на похвальбу і Прямові, іншим троянам, лишивши тут аргів'янку Єлену. Що стільки Ахеїв за неї втрої загинуло, цій далеко від отчого краю. Швидше бо йди до громади Ахеїв, мідяно збройних, кожного мужа своєю ласкавою мовою стримуй, щоб не спускали на море своїх кораблів крутобоких. Мовила так, і голос богині впізнав він одразу і кинувся бігти, свій плащ уронивши, та слідом ішовши, плащ той підняв Еврібат, його йтакійський окличник. Сам же в путі Агамемнона, сина Атрея, зустрівши, батьківське берло, від нього узяв він повік незатлінне, і до швидких подавсь кораблів міднозбройних ахеїв. Там... Владаря по дорозі чи знатного мужа зустрівши, кожного він зупиняв і стримував словом ласкавим. От божевільний, не личить тобі полохливо тремтіти. Краще спокійно сиди та й інших людей заспокоюй. Сам б із певністю ти не відаєш думки Атріда, вас випробовує він, а скоро й скарає ахеїв. Що говорив він у раді, те чути не всім довелося. Чи не впаде його гнів, як кара тяжка на Ахею? В гніві своєму страшні, богорідні, бувають державці, їх бо достойність от зевса і любить їх Зевс промислитель. А як з народу натрапив кого, то голос підносить, берлом його уперіщить і гостем нагримає словом. От, божевільний, Ти б тихо сидів та інших би слухав кращих за тебе. Ти ж, боягуз, воювать незугарний, ні на війні, ані в раді на тебе й не числять ніколи. Адже не кожному тут поміж нас панувать, між Ахеїв. Блага нема в многовладді. Один хай буде державець, владар один. Що йому хитромудрого кроноса сином берло дано і закон, щоб над людом своїм володарив. Владно так правував він у стані, і люд по майдану від кораблів і наметів знову лавиною ринув, з криком таким, наче бурний прибій многошумного моря в скелі над берегом б'є. І хвиля рокоче невпинно. От, розмістились, нарешті усі й по місцях посідали. Тільки терсіт горлав ще один, язикатий без міри, в грудях багато у себе словес він беріг легковажних, щоб по пустому і недопуття нападать на державців, тільки б своїми нападками викликать серед аргеїв сміх. Найпотворніший був він між тих, хто під трою приходив, був клишоногий, коліно одне, мав кульгаве, горбаті сходились плечі на грудях вузьких, голова гостроверха вгору здіймалась, волоссям ріденьким заледве ледве укрита. Тяжко Ахілла, ненавидів він, Одиссея, і ще більш одісея і лаяв їх завжди. Тепер же нещадно ганьбить на весь голос став Агамемнона він Богосвітло. Правда, Яхеї, в крайнім обуренні ремствувать серцем уже завзялися, цей же в словах ще прикріших почав Агамемнона лаять. Чим невдоволений знову, Атріде. Чого ти ще хочеш? Міді вже повно в наметах твоїх. І жінок уже повно, бранок добірних, що їх тобі першому вої ахейські ми вибирать даємо, захопивши подолене місто. Золота знов тобі треба, щоб хтось із троянців комонних дав його в викуп за сина, що я, чи хто інший з і з Іліона привів сюди, путами міцно зв'язавши. Чи полонянки нової, щоб в любощах з нею єднатись? Потай від нас захотів ти, не личить тобі задля неї, бувши вождем, біду на синів накликати Ахейських. О, боягузині к чемні. Ахеїнки ви, не Ахеї. Тож з кораблями додому вертаймо, його ж залишимо, здобичі тут, біля Трої, втішатись. Нехай він побачить. Є йому поміч від нас яка небудь, чи, може, немає. От він сьогодні Ахілла, багато чим кращого мужа, тяжко зневажив, забрав нагороду його самовільно. Жовчі замало в Ахілових грудях, він надто терплячий. Ти бо інакше, Етріде, зухвалив винині востаннє. До Агамемнона так по люду лайливо мовив Терсіт. Та враз Одісей підійшов богосвітлий, гнівно глянув з під лоба і мовив до нього суворо. «Ме терсіте пусте, хоч ти й балакун голосистий, змовкний один мені тут не смій нападать на державців. Більшої бо, як кажу я, потвори нема серед смертних. Скільки за трідами їх не прийшло сюди до Іліона, Отже, облиш язиком про владущих плескать привселюдно, лайкою їх обкидать, стерегти від них день повороту. Справді ж не знає ніхто, як надалі обернеться діло. В Щасті вертатись чи ні, синам доведеться Ахейським. Ти ж тут сидиш і ганьбиш. Агамемнона, на сина Атрея, тим, що герої данайські йому вожаєві народів надто багато дають і прилюдно знущайся з нього. Отже, кажу я тобі, і слова мої збудуться справді, тільки но ще я тебе очманілим, як нині побачу, хай того дня голови водісея на плечах не стане, хай Телемаховим я вже більше не зватимусь батьком. Як не схоплює тебе, не зірву з тебе шато цих любих, плащих і том твій і те, що сором тобі прикриває. А самого з плачем до швидких кораблів не відправлю, з зборів прогнавши з ганьбою й побоями тяжко побивши. Мовлячи, так, він берлом по плечах його і по спині, бив, аж той і зігнувся. І рясними умився сльозами. Зразу ж рубцями кривавими спина взялась від ударів берла того золотого, увесь він аж сів з переляку, скорчився від болю і, дивлячись, тупо втирав собі сльози. Хоч і обурені ним всі щиро сміялися з нього, і не один говорив, поглядаючи в бік на сусіда, Гей, хоч без ліку доблесних дій одісей учиняє перший у добрій пораді і в подвигах збройних відважний, та між Аргеїв сьогодні він виявив доблесть найвищу. Тож Гарлаєвій наклепнику збив він усю велимовність. серце зухвали вже більше напевно його не підбурить так зневажати державців. Безличними лайки словами. Так говорили в Юрбі. Одісей тоді городоборець встав із берлом в руках ясного казним поряд Афіна, вигляд прибравши окличника, людям звеліла мовчати, щоб у перших рядах і в останніх синове Ахеїв Слово розчути могли і слушну пораду збагнути. Сповнений намірів добрих, озвавсь він і став говорити. Сину Атрея, владарю наш, нині готують Ахеї вічну ганьбу тобі перед всіма поколіннями смертних. Слова дотримать не хочуть свого, що дали ще у день той, як із Аргоса кіньми багатого в путь вирушали, лиш Іліон. Подолавши мурований, міцно вернутись, нині ж, мов діти малі, чи вдовиці жінки між собою журяться тільки за тим, щоб швидше додому вернутись. Справді бо важко здолати бажання додому вернутись, всяк, хто й на місяць лише, зостається один без дружини, тужно на свій корабель поглядає багато яремний. Бурями гнаний зимою по хвилях бурхливого моря. От нам дев'ятий вже рік сповняється коловоротний, як пробуваємо тут. Отож, не що Ахеї, тужно сидять при своїх кораблях крутобоких та сором, марно тут гаяти час та й додому ні з чим повернутись. Друзі, терпіння. Зостаньтесь до часу ще тут, щоб дізнатись, правда, що нам, про майбутнє, Калхас віщував, чи неправда? В пам'яті нашій ми це бережемо і ви тому свідки всі, кого кери іще не взяли, які смерть нам приносять. Вчора, здається, чи то позавчора в Авліді Ахейській, разом зійшлись кораблі на загибель Пріамовій Трої. Ми ж навкруги джерела на жертовниках наших священих, в жертву добірні складали безсмертним богам гекатомби серед платанів гіллястих, де била вода кришталева. Там нам знамення з'явилось велике, з хребтом збагровілим, змій страхітливий, на світ нам явлений самим Олімпійцем виповз з-під олтаря. І злетів на платанове віття, горобенята сиділи, малі, нетямущі й дітки, високо там, на гіллі, заховані в листі густому, восьмеро й мати дев'ята, що тих породила дитяток. Змій їх поглинув усіх, хоч і жалібно так цвінчали, мати ж металась навколо за рідними квилячі дітьми, вгору злетівши, Вхопив за крило він і матінку тужну, а як діток горобиних і матір він з ними поглинув, скрив із очей його бог, що раніше показував з Римо, Кроноса мудролукавого сина обернув його в камінь. Мовчки всі ми стояли, дивуючись, того, що сталось. В час босвященної жертви це дивне страхіття з'явилось. Зразу ж Калхас Боговіщий озвався тоді і промовив, що ж це, немов оніміливи, довговолосі, ахеї. Нині знамення нам Зевс показав промислитель великий, пізнє і здійсненням пізнім, та слава його не загине, так же, як цей і діток горобинних поїв, і їх матір. Восьмеро й матір дев'яту, що тих породила дитяток, стільки ж під троєю років ми будемо тут воювати, а на десятім зруйнуємо широковуличне місто. Так говорив він тоді. І все це збувається нині. Тож залишаймося тут. В наголінниках мідних Ахеї, поки аж візьмем таки прямове місто велике. Так він сказав, і всі зашуміли Аргеї навколо, гул кораблів страхітливий відлунював крики Ахеїв, що Одісея божистого слово так гучно схвалили. Встав і озвався до них тоді Нестор, їздець староденний. Горе нам галос ви тут підняли, як малі тямущі діти, що їх аніяк воєнні діла не тривожать. Як же із клятвами, як з договорами нашими буде. Чи не вогонь полетять і задуми наші і ради? І чистим вином узливання і рукостискання на вірність, ми бо змагаємось лиш на словах, а засобів інших винайти все неспроможні, хоч часу чимало вже тут ми. Ти ж атріде у рішеннях, як і раніш, непохитний, воєначальником будь над Аргеями в січах жорстоких. Ті лиш загинуть нехай один або двоє захеїв, хто замишлятиме потай. Удачі їм в цьому не буде в Арго свернутись раніше, ніж будемо знати напевно, ложна чи ні обітниця і до державного Зевса. Дав бо, кажу вам, підтвердження знак всемогутній кроніон саме в той день. Коли в кораблях безтрохідних рушали раті аргейські, троянам готуючи вбивство й загибель, блиснув перуном праворуч, знамення являючи віще. Тимто додому свого хай ніхто не спішить повернутись, не перебувши раніше з жоною троянця в постелі, і за єлени печаль, і сльози гіркі, не помстившись, а як страшенно вже хтось захоче додому вернутись, чорного хай корабля многовеслового тільки торкнеться, і перед очима усіх всіх він смерті загин собі знайде. Ти ж, володарю, і сам розважай і іншого слухай. Мабуть, не буде тобою відкинуто те, що скажу я, по племенах і родах поділи Агамемноне воїв, родові рід. А племені плем'я нехай помагає. Тільки но зробиш ти так і тобі покаряться ахеї. Знатимеш зразу тоді, хто мужній з вождів і народів, хто полохливий, адже за своїх воюватиме кожен. Знатимеш також, чи з волі вогів не здолав ти ще міста, чи з недолугості воїв у ділі військовім невмілих Відповідаючи мовив владущий йому Агамемнон. Знову, старче, у раді синів ти долаєш ахейських, тільки б озевся наш батько, і ви, Аполлоне Афіно, радників десять таких у мене було між ахеїв, скоро упало б тоді владареве Приамове місто. Нашими взяти руками й зруйноване нами дощенту. Та лиш нещастя мені шле Кроніон егідодержавний, кинувши в марні звади мене і в пусті суперечки, ми бо за дівчину юну захілом змагались завзято в гнівних словах, і та сварка з моєї вини почалася. А як помиримось ми із ним коли небудь тоді вже. Лиха ніщо від троян і на мить не відхилить найменшу. Та пообідайте перше, ніж бій розпочнемо ареїв, кожен хай списа писа і щит свій хай добре насадить, кожен вдосталь оброку хай коням завдасть прутконогим. кожен хай повіс огляне свій з думкою про боєздатність. Цілий бодень змагатися будемо в справі арея, і відпочинку не буде нам, хоч би й на мить щонайменшу, Поки аж ніч надійшовши мужів роз'ярілих, розніме. Потом ремінь, щита просякнеться, який захищає воєві груди, й рука від важкості списа зомліє. Потом укриється кінь. Ембльований повіс стягнувши, а як угледжу кого, що осторонь бою захоче при кораблях крутобоких лишитись, ніде після того не заховатись йому від псів, і птахів ненаситних. Мов скінчив він, і скрикнули гучно Аргей. Так хвиля. До узбережжя поривами ноти південного Гнана б'є об скелі стрімчасті, і не маємо от хвилі спокою В зваді зустрічних вітрів, що від сіль і від тіль налітають. Вставши, усі розійшлись і зникли поміж кораблями, дим закуривсь по наметах, невдовзі й обід споживали. Іншому з вічних богів свою кожен тут жертву приносив, урятувати від смерті благаючій праці Арея, а над могутньому Зевсові владар мужів Агамемнон в жертву гладкого бика заколов п'ятирічного віком, скликав до себе тоді всеахейських старішин, найкращих, Нестора першим. Та і до менея, володаря Кріту, разом із ними Еантів обох та сина Тідея, шостим по них Одіссея, що розумом Зевсові рівний. А Менелай, войовник гучномовний, прийшов би запросин знав би він в серці своєму, чим його брат турбувався. Стали вони круг бика, ячмінного зерна, узявши. І так молитись тоді владущий почав Агамемнон. Зевсе великий, що в сяйві ефіру живеш темнохмарний, сонце хай не заходить, хай темрява землю не криє, поки я вщент не зруйную прямові пишних чертогів, чорних від диму і брам не спалю їх вогнем нещадимим. Поки на грудях у Гектора не розірвує хітона, гострою міддю і навкруг не поляжуть у пил головою, товариші його всі із зубами не гризтимуть землю. Так він благав, та молитви його не послухав кроніон. Жертву священу прийняв і ще збільшив труди неминучі. А як усі помолились і зерном посипали жертву. Шию зігнули, вмить зарубали і шкуру обдерли. Потім, відрізавши стегна, з боків їх жиром обклали, згорнутим вдвоє, а зверху з сирим іще м'ясом накрили, і на богаті спалили з сухого, безлистого хмизу, збій же увесь тримали. На гострих рожнах над гефестом. Потім, як стегна спалили і жартовної з'їли утроби, інше все на шматки порубали й, рожнами проткнувши, смажили вміло і потім з вогню познімали старанно. Всю закінчивши роботу, порозкладали наїдки і сіли вечеряти, і кожен в вечері тій рівну мав долю. Потім коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, Нестор, їздець староденний, з таким до них словом звернувся. Славний сину, Атреїв, владарю мужів Агамемнон, більше не гаймо часу на розмови і справи надалі, не зволікаймо тієї, що Бог на нас покладає. Отже, звели, щоб Ахеїв, окличники мідьонозбройних, до кораблів чорнобоких скликали негайно збиратись, ми ж усі разом тоді, по широкому стану Ахеїв, пройдемо, щоб розбудити у них швидше Палкого Арея. Так він сказав. Тим не знехтував владар мужів Агамемнон. Дзвінкоголосих, гукнувши окличників, він і звелів їм. Довговолосих до бою негайно скликати ахеїв. Ці їх скликали, а ті звідусюди збиралися швидко, кинулись разом за трідом паростки Зевса, державці, воїв ряди шикувать. Серед них Ясноока Афіна, дорогоцінну егіду несла нестаріючу й вічну, Китиць із щирго золота сотня із неї звисала, сплетених гарно, і кожна із них вегекатомбу ціною, сяючи блиском Егіди, пройшла вона поміж ахеїв, в бій, закликаючи їх, і в кожного в серці з'явилась сила змагатися з ворогом, битися з ним безустанно, навіть милішим здалося їм раптом усім воювати, ніж в кораблях глибодонних до рідного краю вертатись. Наче вогонь ніщівний. Що в безкраїх лісах розгорівся, на верховині гірській, і далеко та заграва сяє, так же і лав, що проходили, від світлосяйної міді, сяйво, блискуче в повітрі аж неба самого сягало. Мов перелітні зграї, крилатих птахів, незліченні диких гусей, журавлів, чи лебедів ключ довго шиїх, в небі асійським каїстрових течій струмистих, гоняться взад і вперед, на крилах, красуючись легких, з криком сідають на землю і гомоном повняться луки, від кораблів і наметів своїх племена незліченні ринули так у долину скамандру, аж стугоніла страшна земля під ногами людей і під кінським копитом. На скамандрійських нарешті спинилося луках квітучих, безліч їх, мов листя і квіти, як час їм надійде, наче докучливих мух дзиготливих роїни зліченні, понад кошарою вперто кружляють в пастушім обійсті в пору весняну, коли молоко напливає в дійниці, Довговолосі і так на рівнині роїлися хеї проти троян. Палаючи прагненням геть їх понищить. Як чабани, що кіз розпорошені всюди отари, легко проте, розрізняють, хоч би й перемішані в полі, так Ахеїв вожді, ряду ряд їх, і лаву до лави розподіляли до бою, і владущий між них Агамемнон, схожий очима й чолом. Із Зевсом він був громоверцем, станом з ареєм, грудьми з державцем морським Посейдоном. Наче бугай вирізняється в череді з решти худоби, дужий бугай між корів на вигоні зразу помітний, саме таким того дня Атріда зробив олімпієць. Вирізнив між багатьох серед інших героїв, одмітив, Нині скажіть мені музи, жилиці осель на Олімпі, ви, бо богині, буваєте скрізь, і все вам відомо. Ми ж лиш чуток дослухаємо, нічого не знаємо напевно хто у Данаїв вожді і хто у них був владарями. Вої вже. Ані назвати, ані полічить я не зможу. Хоч би і десять я мав язиків, і десять горлянок, голос би мав неослабний і мідяне серце у грудях, тільки хіба що ви музи егідо державного Зевса, доньки, назвали б самі мені всіх, хто дістався Іліона. Отже, лише корабельних вождів я назву з кораблями. П'ятеро мужніх вождів очолили рать Беотійську, Аркесілай, Пенелей, протоенор і Клоній з Леїтом, ішли з ними ті, що в гірії жили та в ліді скелястій, в схені та Сколі». В багатім на пагрубий ліс Етеоні, в граї Теспеї, також в Мікалесі широкорівняннім ті, що навколо Ілесія й гарми жили, та Ерітри, що Елеон Окалею, і також Петеон заселяли, гілу, а ще й Медеон, це гарно збудоване місто, копи Евтресу, і голубами уславлену тізбу, що в коронеї жили, і аліарті травою багатім, ті, що глісант заселяли, і ті, що пройшли із платеї, і що в гіпофівах жили у гарно збудованім місті, та у священнім Онхесті, де вславлений гай Посейдона, і ті, що з Мідеї прийшли, і виноградом багатої арни, і ті, що в Нісі божистій жили, в Антедоні далекім. З ними прийшло п'ятдесят кораблів мореплавних, і в кожнім юних дужих бійців беотійських сто двадцять сиділо. Тих, що жили в Аспедоні, в Мінейськім жили Орхомені, вів Аскалав за собою, і Алмен. Синове Арея, в батьківськім актора домі їх Астіоха родила, дівчина та соромлива, наверх до своєї світлиці вийшла, і могутній Арей перебув там із нею таємно. Тридцять за ними тоді кораблів припливло крутобоких. Схедії з епістрофом діти Високого Духом Іфіта, сина Навбола, Ішли на чолі фокеїв численних, що кіпаріс населяють і край пітона скелястий, крісу божисту й давліду, і тих, що живуть в панопеї, а не мореї, і тих, що оселі їх круг гіамполя, тих, що уздовж святої кефісу ріки проживають, тих, що в лілеї живуть при світлих кефісу джерелах, Сорок з собою вони кораблів привели чорнобоких, двоє вождів цих у лави струнки шикували фокеїв, з лівого боку Беотян, готуючи військо до бою, Локри мали вождем Ойлеїда, швидкого Еанта, менший на зріст видавався він от Телемоніда Еанта, менший багато, такий невеличкий, в броні полотняній. А на списах перевищив панелінів він і ахею. вів племена він, що кінос опунт каліар заселяли, беси, понизя і скарфу, і авгеї долини принадні, тарфу і троній, і багрія бистрого всі узбережжя. Сорок з собою вони кораблів привели чорнобоких, локрів, Що проти Евбеї священої їхньої оселі, ішли із Евбеї абанти, що запалом дихали дужим, ті, що з Халкіди й багатої на виноград гістієї, скерін Керінта, що біля моря, із дія високого міста, із Еретреї, і ті, що у стірі живуть, та в карісті. Всіх за собою їх вів Елефенор Ареєва парость, син Халкодонта, начальник відважних душею Абантів. Бистрі були ті абанти із косами довгами ззаду, вої палки, що ударом списів ясинових жадали, панцирів мідну броню розбивати на грудях ворожих. Сорок з собою вони кораблів привели чорнобоких, ті, що в Афінах жили, у гарно збудованім місті, в цім Ерехтея могутнього краї, Його бо Афіна Зевсова донька зростила, родила ж земля хлібодайна, в пишному храмі своєму Афіна його оселила, в коловороті років там усі юнаки Афінейські, Жертви йому милостиві з биків і овечок приносять. Воєначальником був, менестей у них, син Петеоїв. Серед людей земнородних ніхто так, як він, не умів ще коней до бою й мужів щитоносних ряди шикувати. Вмів це лиш Нестор, що був набагато від нього старіший. Він п'ятдесят кораблів із собою привів чорнобоких. Із Саламіна дванадцять прийшло кораблів із Еантом. Там поставив він їх, де афінські стояли фаланги, ті, що їм Аргос, Оселя, і Тірінта мурована міцно, і Герміона, й Асіна, міста при затоці глибокій. Гавань Ейону й Трезен. І епідавр виноградом славетний, Ті, що в Агіні живуть, і в Масеті, і молодь ахейська, мали вождем Діомеда, що славен був голосом дужим, з ними йшов і стенел славетного син Капанея, був ще третім вождем Евріалу них муж богорівний, син Меністея, і внук державця старого Талая, над усіма ж діомет був уславлений голосом дужим. Вісім десятків вони кораблів привели чорнобоких. Тих, що в Мікенах жили у гарно збудованім місті, що заселяли корінв і ізбудовані гарно клеони, а речіреї долину принадну і місто Орнею, і Сікіон, що адраз у ньому колись. Володарів, жителів Гіпересії і скель Гоноеси високих, тих, що в пелені жили, і тих, що навкруг Егіона, і по всьому Егіалу, і широкої близько Гелікиї, їх аж на ста кораблях владущий привів Агамемнон, син Атреїв, і з ним прибуло найчисленніше військо і найдобірніше, Сяючи зброї блискучою міддю, гордо він величавсь між героями найвидатніший, саном верховним своїм, і числом свого війська найбільшим. Хто в Лакедемоні жив серед гір та глибоких ущелин, В спарті в Фарісі, та в голубами уславленій Мессі, Хто проживав у брісеях, осів, хто в Авгеях принадних. В лаї та гелосі, близько до моря, прилеглому місті, тих, що навколо Етіла й амікли були їх оселі, їх агамемна на брат Менелай, войовник гучномовний, вів шістдесят кораблів, їх лави окремо стояли. Сам він у бій їх водив, одважності певен своєї, Духу їм сам додавав войовничого, серцем палав бо він за єлени печаль, і сльози гіркі гіркії помститись. Ті, що у пілосі їхні домівки в арені принадній, в трії, при броді алфейським, у гарно збудованім Епі, в кіпарісеї, і ті, що навкруг амфігени їх житла, що... Птелеон, їх оселя і Гелос, і Доріон, той, де музи позбавили співу Таміра Фракійця, коли він із Ехалії колись від Евріта вертавсь, Ехалійця. В співі хвалився він усіх подолати, коли б навіть музи стали виспівувать Зевса Егідодержавного доньки. В гніві наслали на нього вони сліпоту й відібрали співу божистого дар, і забув він, як грать на кіфарі. А на чолі цього війська був Нестор, їздець староденний. З ним дев'яносто трої прийшло кораблів крутобоких. Тих, хто в Аркадії жив під узгір'ям кілени високим, Близько могили Епіта, в країні бійців рукопашних, тих, що в Фенеї жили, орхомені, на вівці багатім, в ріпі стратії й Еніспі, овіяні всіми вітрами, тих, що в Тегеї було їх житло, в мантінеї принадній, тих, хто в стімфалі житло мав, і тих, що жили в парасії, Син Анкея очолював їх, Володар Агапенор. Вів шістдесят кораблів він. Аркадських багато на кожнім воїв було в ремеслі войовничім обізнаних добре. Ці кораблі добропалубні, владар мужів, Агамемнон, сина Трея їм дав Через море пливти винно темне, Дбали не дуже самі, бо вони про діла мореплавні. Ті, що в Бупрасії, і ті, що в Еліді жили божественні, хто від герміни і аж до мірсіна найдальшого міста, до Оленійської скелі Алесія, край населяє, мали чотири вожді над собою, і десять за кожним бистрих пливло кораблів. Де багато містилось епеїв, а на чолі їх були Амфімах і Талпій, синове, перший Ктеатів, а другий Еврітів, акторові внуки. Третім вождем був могутній діор Амарінка, потомок. Врешті четвертим був вожаєм Поліксен Боговидий. Син владаря Агасфена що сам від Авгея походив. Хто на Дуліхії жив на святих островах ехінацьких, в морі широкім, далеко розкиданих проти Еліди, Мегес у них за начальника був до Арея подібний, син Філея, комонника Любого Зевсу Філея, що на Дуліхій із гніву на батька колись переїхав. Сорок до троє з ним прибуло кораблів чорнобоких. Був одіссей вожаєм кефаленян, душею великих, тих, що жили на ітаці, і неріті трепетно листім, що в крокілеї жили, і Егіліп населяли скелястий, тих, що оселю свою на закінті мали й на самі. І тих, що прилегли до цих островів суходіл населяли, був їх вождем одіссей, умом до Зевса подібний. Разом із ним дванадцять пливло кораблів рудощоких. Син Андремона, Тоант, привів Етоліян з собою, тих, що плеврон населяли, хто в олені жив і пелені, і тих, що в Калхіді приморській і в горах жили калідонських, тож не було вже синів одважного духом Ойнея, вмер, бо й сам він уже, і мелеагр не живе, русокудрий. Отже по всій етолії То Антові влада припала, сорок до троє із ним прибуло кораблів чорнобоких, і до меней списоборець Славетний. Вождем був у Крітян, тих, що у кносі жили і обведені муром гортіні, в лікті, мілетій лікасті, що скель білиною сріблиться, в ріті їй фісті, великих містах, населених густо, і інших усіх, що мали на кріті стоградні моселю, і до меней уславлений списник вождем був над ними, та Меріон на вбивцю мужів Еніалія схожий, вісімдесят вони вдвох привели кораблів чорнобоких. А клеполем, син Геракла, могутній, на зріст величавий, З родоса дев'ять привів кораблів гордовитих родосян, родос вони населяли на три розділившись коліна Лінд, і Еліс і Камір, що скель білиною сріблиться. тож тлеполем, списоборець славетний, мав провід над ними, силі Геракловій був він народжений від Астіохи, що із ефіри вивів її з надріки Селеента, в зевсових юних годованців місто дібравши багато, цей тлеполем. У тривкому Гераклавім вирісші домі, сивого старця лікімнія вбив Ареєву парость, хоч той отцеві його доводивсь по матері дядьком. Вмить кораблі спорядивши і супутців зібравши чимало, морем він з рідного краю утік, уникаючи помсти, сили геракла, що в інших зросла синах його й внуках, Лиха, зазнавши багато, він врешті народос приїхав, там поселились вони трьома племенами і зазнали ласки від Зевса, який над богами й людьми владарює. Тож надзвичайним багатством їх щедро обсипав кроніон. Вслід за ніреєм, із сіми пливло троє суден однаких, вслід за ніреєм, Сином Аглаї і державця харопа, вслід за ніреєм, що серед Данаю до трої прибулих найкрасивіший за всіх попелідові був бездоганнім. Він слабосилий, проте і народу привів небагато, тих же, що Нісір і Крапат, і кас острівці населяли, Кос Евріпілове місто. І всі острови каліднійські, тих за собою вели Фідіп і Антів полководці, двоє синів фесала вождя, що був сином Геракла, Тридцять за ними рядами пливло кораблів крутобоких. Далі йшли ті, що вітчизною їх пеластічний був Аргос, Ті, що Алопу і Алос, і Ті, що трихін населяли в тію і землю Елади жінками прекрасними славну, їх імена, мірмідоняни, Еліни, і з ними Ахеї, їх п'ятдесят кораблів за хілом прийшло прутконогим. Не про бурхливу проте вони вчас й війну помишляли, бо ж не було кому їхні до бою провадити лави. Між кораблів богосвітлий лежав Ахіл прутконогий гнівом палаючи за брисеїду струнку й пишнокосу, бранку, що вивів її по трудах бойових із Лернеса, весь зруйнувавши Лернес і стіни, розбивши фіванські, там же мінета й епістрофа він подолав, Списоборців юних державця Евена, синів, Селепа, онуків. Вгорі за нею лежав він, Та мав підвестись незабаром. Тих, що філаку і піраз уквічиний весь населяли, Любу Деметри, ділянку. І матір овець і то нею, морем омитий Антрон, Птелеон на травистому ложі, проти сілай над ними велителем був войовничий. Поки він жив, тепер його чорна земля укривала, згоря подряпавши лиця, дружина його залишилась в недобудованім домі, упав він дарданцем убитий, Щойно свого корабля зіскочив найпершим захею, не залишились вони без вождя, та за ним жалкували. Лава їх зразу ж очолив подарк Ареєва парость, син Фалакіда і Фікла, що множив отари овечі. Проте сілає великого духом він брат однокровний, віком молодший. Проте сілай герой войовничий, старший був, дужчий за нього, і хоч без бождя не лишились, вої за ним жалкували, бо доблестю він визначався. Сорок до троє із ним прибуло кораблів чорнобоких. Ті, що жили поблизу Бебеїцького озера в ферах, Бебу й Глафіри, і Яолк населяли збудований гарно, ті кораблів одинадцять вели на чолі із Евмелом. Сином Адмета улюбленим, Пелія донька найкраща, юна алкеста його породила жінок богосвітла, тих, що в Метоні жили, і хто населяв Тавмакію, хто мілібею, і скелястий мав олізон за оселю, вів філоктет, славетний із лука стрілець, за собою, сім кораблів. На кожному з них п'ять десятків сиділо, дужих гребців, що добре із лука вміли стріляти. Тільки лежав він у муках жорстоких на острові дальнім, лемні священному, там, де його Залишили Ахеї в болях від рани, що згубна йому заподіяла гідра. Стогнучи, там він лежав, але довелося Аргеям профілоктета близько раблів незабаром згадати, не залишились вони без вождя та за ним жалкували. Медон очолив їх лави Ойлеїв син позашлюбний, Рена його породила. Ойлеєві городоборцю, в тих, що оселя їх Трікка і Тома на скелях кремнистих, хто населяв ехалію, евріта ехальського місто, воєначальників двоє було, а склепія, діти, славні людей, лікарі, подалірій удвох з махаоном. Тридцять за ними рядами пливло кораблів крутобоких, тих, хто в Арменії жив та близько джерел гіпереї, тих, що житло їх астерій та білі тітана вершини, їх Евріпіл провадив Евемона син Світлосяйний. Сорок до троє із ним прибуло кораблів чорнобоких, в тих, що в Аргісі жили, і що населяли гіртону, орту, Елону і з білого каменю весь олоосон, воєначальником був поліпет, войовник безутомний, син Пірітоя, що сам народився від безсмертного Зевса, від Пірітоя його зачала Гіподамія Славна. В день, коли саме потвор покарав він оброслих волоссям, Вигнав їх геть з Пеліона і гнав до країни етійків. був він вождем не один, Леонтей з ним Ареєва парость, син Корона відважного духом нащадок Кенея. Сорок із ними також прибуло кораблів чорнобоких. Вів двадцять два кораблі гуней за собою і скіфа, Еніеняни йшли, і переби вояки невтомні, і ті, хто оселі навкруг непогідної ставить Додони, і ті, хто ріллею піклується над тітаресієм звабним, що до пенея свою струминисту доносить вологу, та не зливає спенеєм її в сибнопінному вирі, тільки поверх його котиться плавно, Немовби олива. Стікс жахливої клятви ріка ті зволожує води. Про той, син Тенфредона, очолював війська магнетів, що при Пенеї і при Пеліоні трепетно листім мали житло. У них за начальника про був бистрий, сорок до трої із ним прибуло кораблів чорнобоких. Ось хто вождями вважались і провід вели у Данаїв, Хто ж найславетніший був поміж ними, скажи мені, музо, самче, кіньми із тих, що пішли за отрідами слідом. Коней найкращих феретів онук викохував здавне. Юний Евмел їх і гнав, наче птахів, легких, бистроногих, мастю однаких, однолітків, зростом і постаттю рівних. На піарійських лугах зростив аполлон срібнолукий тих кобилиць, що пострах ареїв розносять обидві. Найвидатніший з мужів був Еант телемонів нащадок. Поки гнівився Ахіл та дужчий і він був і коні, ті, що носили в боях бездоганного сина Пелея, він же блиск крутобоких своїх кораблів мореплавних, досі лежав, палаючи на агамемно на гнівом люду керманича. Вої ж його на морському узбережжі бавились дисків метанням. І гострих списів та стріляли з луків своїх, поблизу колісниць їхні коні тим часом паслися на конюшині й петрушку низинну жували, збруя державців усяка накрита старанно лежала в їхніх наметах, самі ж войовничого прагнучи мати війську вождя, постануть тинялись від бою далеко. Рушила рать, і поле не мов би, вогнем запалало. Вся застогнала земля, мов од гніву метателя грому, зевса, коли він перунами в круг тіфоея шмагає землю в Арімах, де кажуть, зробив тіфоей собі ложе. Стоганом тяжко так стогоніла земля під ногами воїв, що йшли. Проходили швидко вони по рівнині, вісниця бистра, з гіркою тоді вітронога і ріда вістю прийшла до троян від Зевса Егідодержавця, радили раду, тим часом вони на подвір'ї впряма. Разом зібралися всі, молоді і з мужами старими, ставши близько, озвалась до них вітронога і Ріда. Голос Політа, сина Пріама, прибравши у час той стражем троян вартовим на прутки, покладаючись ноги, він на високій могилі сидів есієта старого і чатував, коли з кораблів своїх рушать Ахеї. Вигляд, прибравши його, промовила бистра Іріда, Завжди, остарче, любі тобі непотрібні розмови. Наче за мирного часу, а нині ж війна безугавна. В битвах жорстоких бувати немало мені довелося. Війська ж такого численного й грізного я ще не бачив, їх наче листя в лісах, мов піску на морському узбережжі, йдуть по рівнині вони воювать проти нашого міста. Гекторе, ти особливо послухай, що діяти маєш. Спільників є в нас багато в прямовім місті великім, мовиш, у різноплеменних загонів тут зібраних різні, хай же очолює кожен людей, над якими владар він, співгромадян хай у лави шикує й до бою виводить. Так вона мовила, і гектор пізнав, що то голос богині. Збори він враз розпустив, і всі кинулись миттю до зброї, Брами порозчиняли, з них ринули воїв загони, піші й комонні, гомін усюди лунав безугавний. Є на розлогій рівнині, якраз перед Троєю містом пагорб високий, що легко його обійти звідусюди, люди усі Бетіедію пагроба той називають, а невмируші боги над гроб'ям міріни стрімкої. Там шикувались у лави трояни й союзники їхні, вождь у троян великий був Гектор Шоломосяйний, син Пріама. найкращі з усіх найчисленніші в нього збройні загони були до бою на списах готові. Вів за собою дарданів Еней, син Анхіза могутній, що від Анхіза колись породила його Афродіта. Ложем на іцьких вершинах богиня із смертним з'єднавшись, був він вождем не один, з ним ішли архелог з Акамантом, двоє синів Антенора, досвідчені в справах військових, Тих, що у зелії їхнє житло під обніжками Іди, люд заможний, що чорну пили Есепову воду. Плем'я троянське очолював син Лакаона блискучий, пандар, що сам полон дарував йому Лук Скорострільний. В тих, хто оселею мав Адрестею і країну Апеську, і Пітією, і Тереї гори верховини високі, в них на чолі був Адрест і Амфій в броні полотняній, двоє синів меропа, Сперкоти, що знався відмінно на віщуванні, отже синам на війну мужу згубну, заборонив він іти. Вони ж не послухали слова, віщого. Видно, вели вже їх кери до чорної смерті. Хто біля Практія жив, селився навколо перкоти, в абіді, в сесті житло мав або в богосвітлій. Арізбі. В тих гіртакіт був начальником. Асій мужів повелитель, Асій – гіртаків син, що великі вогнистої масті коні з арізьби примчали його з берегів Селеента. Ішов і, і по той на чолі пелазгів племен Списоборних, тих, що оселею мають широко скибу Ларісу, разом їх вів з гіпотоєм пілей Ареєва парость. Лета обоє сини, Тевтаміда пелазгів державця. Ішли Акамант і хоробрий пірой, на чолі у Фракієн, що Гелеспонд швидкоплинний у них береги омиває. Був вождем у кіконів з писами озброєних, Евфем. Син кеада Трезена, годованця Зевса самого, вів за собою пірехм криволуких пеонян загони, здалеку із Амідона, де Аксій широкий струмує, Аксій що поїть найкращою в світі водою. В бій пафлагонян вело пілеменове серце кошлате, з краю енетів прибулих, де мулів є диких багато, і тих, що оселі свої усе самі, і кіторі мали при берегах партенійських в домах проживали чудових, на Еріфінських вершинах, укромні жили егіалі. Ішли на чолі алізонів вождями одій та епістроф, з дальнього краю, з Аліби. Де срібла родовища гойні, місян хромій, і еном очолював птаховіщатель, та від загибелі чорної не вберегли його птахи, Смерть він прийняв від руки прутконогого сина Еака, в хвилях ріки, де й інших троян потопив той багато. Військо Фрігієн, богоподібний Асканій і Форкіс. Із Асканії проводили збройного подвигу спраглі, антів і месту Меоніян загони вели за собою, німфа Гігейського озера і Талемена синове, вдвох Меоніян вели вони тих, що під тмолем родились, Наст на чолі був у карів, що мовою грубою мовлять, тих, що в мілеті живуть. Живуть і на втірі горітій лісистій, на узбережжях меандру, на прикрих узгір'ях Мікади, ішов на чолі у них наст із братом своїм, Амфімахом, Наст з Амфімахом, обидва німіо на світлі синове. В золото вбраний, як дівчина, йшов амфімах воювати, от нерозумний. Воно ж не спасло від загибелі злої, смерть він прийняв від руки прутконогого сина Еака в хвилях ріки і забрав усе злото Ахіл войовничий. Військо лакіян вели Сарпедон і главк бездоганний, з дальнього краю, з лікії, де коантові хвилі вирують.